Осінній призов. Військкомат закликає не ухилятися від служби та самостійно приходити до комісаріату. Повістки отримують чоловіки від 20 до 27 років, які не мають права на відсрочку, без судимості та проблем зі здоров'ям. Для них термін служби становитиме до 18 місяців. Призовників відправлять до Збройних сил України, Національної гвардії або до Державної спеціалізованої служби транспорту. У зону антитерористичної операції строковиків не відправлятимуть. Такі особи до бойових дій, до АТО не залучаються. Вони знаходяться в пунктах постійної дислокації поза межами АТО. Вони навчаються в навчальних центрах і протягом всієї служби до бойових дій, до участі в бойових діях не залучаються. Призовники отримують також разову грошову допомогу від держави у розмірі 3200 гривень, потім щомісяця отримуватимуть по 150-250 гривень. Призовна кампанія закінчиться 30 листопада.